Ladies, gentlemen, прем'єра. Вас зірок робили, а ви якось не дуже робили. А до неслухняних пацанок. Меня лучше не трогать. У новий сезон приходять. Бо я вам секір башка. Суперниці. Уступіть місце молодим, пенсіонерам. В смислі? Старі учасниці остаються без підтримки і без пентхаус. О, все. Битва не на смерть. Блокбастер нервно курит. А на... Стільки грошей, скільки буде треба для втілення мрій. Ми перервемо це шоу. Пацанки. Нове життя. Відчайдушні проти нестримних. З 6 листопада о 21-й.